зробимо огляд. Куплялися як шедевр, але це 100% не шедевр. Це в нас попалися так, якби сіянці трапезунда. Перше дерево, ось друге і ось третє. Чомусь горіхи нагадують трапезунд, але не більш округлої форми, а більш такої, якби чуть плоскіша і видовженіша. Ми купляли дані сорти Шевченків сад і поспілкувалися, і він сказав, що тобто ці саджанці він висівав з горішка трапезунда, виросли дерева, з них розмножував саджанці, і ось ці саджанці так якби попали нам від материнських дерев сіянців. Давайте глянемо перший сіянець. Так. Ось яка плюска. Горіх в районі 3,5-4 грами. Ось кінець сезону будемо робити більш конкретний огляд по даних сіянцях. Номер 1. Сіянець номер 2. Та сіянець номер 3. Ось дивіться, який потенціал. А ось така загруженість. Ось дивіться. Ось такі три різні дерева.